Вони будуть смажитися в хрумкій паніровці і будуть навіть не такої форми, як прості пельмені. Отже, для пельменів на ніжках вам знадобиться свинячий фарш, курячий фарш, яйця, цибуля, чесник, панірувальні сухарі, сіль, цукор, олія, перець духмяний мелений, солона соломка, борошно, кефір, сода, курага, яблучний сік без м'якоті, біле сухе вино, апельсин, чебрець та перець чилі. До пельменів подамо соус. Соус. На початку ми зробимо тісто. В миску наливаємо 125 мл кефіру. 2,5% жирності. На ринку з'явилося безліч мисок для змішування – скляних, керамічних, з нержавіючої сталі, з силіконовим або пластиковим покриттям усередині, щоб продукти не окислялись. Деякі моделі мисок мають спеціальну гумову накладку на дні. Вона робить миску більш стійкою. А також є варіант мисок зі стінкою-друшляком. Помили в мисці продукти і відразу злили зайву рідину. Ну а підібрати найкращі за ціною, якістю і комплектацією варіант найлегше в інтернет-магазині. Додаємо 3 грама солі. Постійно помішуючи, додаємо 200 грамів борошна. І як зрозуміти, що тісто вже готове? За консистенцією готове тісто повинно нагадувати пластилин. Додаємо 1/2 чайної ложки соди. Дошку потрібно присипати трішечки борошном. І тепер вимішуємо тісто руками. Тісто ідеальне, воно не липне до рук. Повертаємо його в миску, накриваємо харчовою плівкою і даємо відпочити 30 хвилин в теплому місці. А ми займемось приготуванням соусу. Беремо кастрюлю. Тут нам допоможе товстостінна каструля. Завдяки литому корпусу вона рівномірно розподіляє температуру і довго зберігає тепло. А також не деформується від частого використання. Наливаємо 250 мл яблучного соку, а також додаємо 50 мл сухого білого вина, а також натираємо цедру половини апельсину. Я додаю 2 гілочки чебрецю, а також 2 столові ложки цукру. Тепер цедру додаємо до соусу, кастрюлю, і з половинки апельсину видавлюємо всі. Ой, які аромати! І головний інгредієнт, Надійко, 100 грамів кураги. Додаємо в кастрюлю. Навіть різати не треба? Не треба. О-о-о! Варимо на повільному вогні 20 хвилин, щоб розм'якшити курагу. Доки вариться соус, а ми переходимо до фаршу. Нам знадобиться 200 грамів свинячого фаршу і 50 курячого. Нам потрібно його змішати. Беремо приблизно 100 грамів цибулини, така як у нас велика, нам потрібно половина. Нарізаємо кубиком 5 мм. Надійко, тобі потрібно 2 зубчика чеснока подрібнити ножем. Додаємо цибульку до фаршу. Чесник теж додаємо до фаршу. Додаємо 1/2 чайної ложки солі і вимішуємо руками. Після цього я руками любую нечисту силу відганю. До речі. Після чеснока. А також 1/2 чайної ложки меленого духмяного перцю. А відбивати треба фарш, як ми зазвичай це робимо, коли готуємо пельмені? Можна трішечки відбити фарш, щоб краще тримав форму, а також був соковитим. Правильно! Оце процес відбивання. Все, відбив. Як в тебе це забрати? Як? А що у нас там з соусом, кстати? Що там... Стоило тільки відвернутися на минутку. І вже забрала м'ясо у мужика. Тепер нам потрібно підготувати паніровку. Беремо 2 яйця, вибиваємо їх в миску. Додаємо 3 чайної ложки солі і взбиваємо. 100 грамів панірувальних сухарів висипаємо в іншу миску, а також сковорідку з високими бортами ставимо на плиту. Наливаємо масло на 2 см.
У нас тут піде приблизно 150 мл, але залежить від того, якого розміру у вас сковорідка. Масло нагрівається, тісто настоялося, фарш готовий. І будемо формувати пельмені. Беремо тісто і розкачемо в пласт товщиною 3 мм. Надійко. А ти підготуй склянку діаметром 5 см. Добре. Ми будемо вирізати кружечки, як на звичайні пельмені. А були колись у тебе ситуації, кумедні, пов'язані з пельменями? Бо у мене була одна. Ну-ка. Ну, ми коли ліпили з мамою пельмені, вона складала така табуреточка, а я їй допомагала, а потім, вибачте, сіла. Потім мені так жахливо було. У мене не було таких смішних, як у тебе, ситуацій, але коли оставалось немножко теста від пельменей, я ліпив різні фігурки. Нарізаємо кружечки. Тепер ми будемо формувати пельмені. Ми беремо соломинку, викладаємо ось так, посередньо. Обов'язково слідкуйте, щоб з двох сторін стирчала соломинка. Викладаємо тепер ось так посередині фарш. Тепер я зрозумів. Піде фаршу одна чайна ложка. Тепер защеплюємо краї тіста уздовж лінії соломинки. Та це ж вареники! Кладемо швом до себе. Беремо ніж. І одним рухом розрізаємо пельмень поперек навпіл. Я такого ще не бачила. Слухай, така начинка ж випаде і все. Ні, начинка не випаде, тому що фарш у нас в'язкий, і ми його будемо панірувати. Краї нам не потрібно защепувати. Ось у нас виходять отакі пельмені. А тепер ваша черга. Це ж ти зараз озвучував пельмені, я так розумію? Так. Бо ти ж, це ж твоя, мабуть, улюблена справа. Озвучувати мультики та кіно. Так, Надю, я це дуже люблю. Дуже. Слухай, давай тоді ти зараз будеш говорити, а я буду говорити, які персонажі. Козлик маленький. Ну що тут з пельмешками? Дівчина. Я думаю, що все в порядку. Дідусь. Нет, нічого хорошого з вашим пельменем не вийде. Хлопчик. Папа, папа, смотри, какой вкусный пельмешек получился. Козлик. Хлопчик, конечно. Да класс вообще, у меня аж мурахи пошли. Слушай, это неимоверно. Все дуже гарно. И так робимо інші пельмени. З цієї порції вийде приблизно 25-30 штук. Чувствую, що масло вже розогрілось. Кожен пельмень на соломинці спочатку занурюємо в збиті яйця, потім обвалюємо в панірувальних сухарях і одразу відправляємо на сковорідку. Обсмажуємо до золотистої скоринки 2 хвилини. І так робимо інші пельмені. Можемо діставати першу партію пельменів. Вони в олії, їх потрібно просушити. Це ми легко зробимо, адже ми скористаємося паперовими рушниками. Вони вмить приберуть зайвий жир, а головне – не залишиться на продукті. Дуже зручно. Тепер нам треба довести наш соус. Вийміть гілочки чи брицю з кастрюлі. Додаємо пів чайної ложки солі. І все це треба перемішати і вимикаємо. А також нам потрібно додати половинку перцю чілі. Переливаємо суміш до блендера. І це все збиваємо до однорідної маси. Надійко, а ви беріть, викладайте пельмені на тарілочку. Соус, я вам скажу, тут ого-го. Можемо пробувати. У-ху! Ну, давай, пельмень, іди до мене. У-ху! Це зовсім не схоже на звичайні пельмені. Ні. Я в захваті, Ігор. Це диво. Хрустяще тісто. Це племінник. Потім добираєшся до серединки, до м'яска, до чудної начиночки. Это совершенно новое блюдо. А соус? Не пельмени однозначно. Соус дивовижний просто. Друзі, готуйте обов'язково і ці пельмені, і цей соус. Його можна використовувати і до інших страв. Він не перевершений.